Ростислав, вучень 8 Б класса средней школы номер 1 городского поселка Ленщицы. Я прочитаю вам урывок з поеми Якуба Колоса «Симон Музика». От ти ж хлопець уродився, і у кого ж удався ён? Ну, куди ти второпився? Лепш би ти не жив, Симон. Ой, неуклюда мухомора, грех один з'їв, одно горе. Не один раз чув попроки от батьков своїх хлопчук. А за что? За что нароки? За чого той злосний гук? І за во що б'ють малого і чапляються чого? Ну скажите, что благого у тих забавках його? Мев я ще такий звичай гомоніть з собою самим. На сміх хлопці подимають, вось дорогу долбня, і в потилицю штурхають, бо не хлопець, а щеня. А ён нават не заплаче, тільки голову привне, як його рука ледача несподівано штурхане. Адбяжить беда по страсі, розважать почне тады. Може, ён у гэтым часе натварыў якой бяды, можна важыў ён старога, мо на ўсіх пайшоў адзін. І не ведае нічога, ні пра стол,